Слово для виступу надається народному депутату України Сергію Капліну. Шановні колеги, вельми шановні співгромадяни, я би хотів перш за все привітати вас тим, що ми вже маємо результати серйозної співпраці Верховної Ради в особі її представника, вашого покірного слуги Сергія Капліна і Федерації профспілок України. Вчора було прийнято, на мою думку, абсолютно справедливе і очікуване всією Миколаївщиною і всією Україною рішення про зняття, м'яко кажучи, своєї роботи керівника підприємства під назвою «Завод імені 61 комунара». Це підприємство – флагман військово-промислового комплексу нашої держави. Тривалий час грабувалося політиками з Києва. Це підприємство свого часу було містоутворюючим. На ньому працювали десятки тисяч людей. Сьогодні під керівництвом директора, вже екс-директора цього заводу, воно, по суті, грабувалося. Вивозилися агрегати, запасні частини від крейсера «Україна» і передавалися російській стороні, які потім монтувалися на крейсер «Москва». Отака антитерористична кампанія тривала безпосередньо на окремому заводі. Але профспілкова команда разом з лідером відповідної профспілкової організації заводу об'єднали свої зусилля і дали справжній, реальний, потужний бій тій мафії, яка засіла на тривалий час на цьому підприємстві. Ми провели десятки акцій протесту. Нашими колегами, народними депутатами, зокрема Олександром Жолобецьким, було написано десятки депутатських звернень і запитів. Ми вели переговори з Укроборонпромом, з Кабміном, з президентом і добилися, щоб директора-сепаратиста, директора, який не здатен керувати відповідним підприємством, директор, який грабував це підприємство, було прибрано з посади. Зараз ми вимагаємо далі віддати тим людям, перед якими держава заборгувала зарплати і пенсії близько 40 мільйонів гривень, повернути людей на робочі місця і дати замовлення цьому підприємству. Нехай вам не здається, шановна чи нешановна нинішня влада в Україні, що ми зупинимося і не продовжимо відстоювати кожну строчку наших вимог, які ми передавали вам всі ці місяці. Ми доб'ємося, щоб зарплата була повернута. Ми доб'ємося, щоб підприємство отримало нові замовлення. Ми доб'ємося ретельного розслідування діяльності попереднього керівництва. Разом з тим ми вимагаємо від вас, аби ви туди призначили абсолютно достойну фахову людину. Призначали це знов не за квотними принципами, як раніше, а призначали, виходячи із досвіду, який має ця людина, призначали це із погодженням профспілкового колективу. І друге. Наша політична сила, Соціал-демократична партія, продовжує свою невтомну, важку, надзвичайно важку боротьбу за інтереси простих пересічних громадян. Я би хотів сьогодні, користуючись нагодою, звернутися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Шановний Володимире Борисовичу, якийсь час тому, після звернення до вас, нашого звернення до вас, ви давали доручення про те, щоб ретельно дослідити, що відбувається безпосередньо в «Укргазвидобуванні» в частині ініціативи цього підприємства щодо організації так званих гідророзривів з тим, щоб начебто збільшити обсяги видобутку українського газу. Ми хочемо вам повідомити, що жодна з сторін, якій ви доручали розглянути це важливе питання, так і не зробила ніяких кроків для того, аби вивчити справжні масштаби, по-перше, розкрадання коштів в рамках реалізації цієї ініціативи і проєкту, по-друге, порушення екологічних прав громадян, зокрема моїх земляків, моїх виборців у Полтавській області. Повідомляємо вам так само, що нещодавно відбувся перший гідророзрив на території Полтавської області. З тієї інформації, яку маю особисто я, яку мені передали працівники підприємства, пересічні представники підприємства «Укргазвидобування», цей гідророзрив має жахливі наслідки. По суті, знищено родовище, витрачено майже 100 мільйонів гривень, жодних економічних результатів відповідна ініціатива не дала. Якщо і далі буде відбуватися цей шабаш, якщо і далі
«Укргазвидобування» і «Нафтогаз» в цілому будуть не прислухатися до народних депутатів України, громади, до обласної ради, яка висловилася жорстко і чітко по відношенню до неприпустимості такої практики, не будуть прислухатися до прем'єр-міністра України, то протягом останніх наступних кількох років буде здійснено майже 200 таких гідророзривів. Я звертаюся до вас з категоричною вимогою створити робочу групу і дослідити наслідки першого випробувального гідророзриву, дослідити обов'язково обставини, за яких він здійснювався, екологічні наслідки, дослідити інші аспекти, зокрема корупційного характеру. І наостанок. Ви бачите, що лише через важку і надзвичайно серйозну боротьбу ми разом з вами, прості українці, можемо добиватися результатів. Нам дуже важливо, щоб 20 жовтня ви прийшли під стіни українського парламенту і захистили свої вимоги щодо зміни, кардинальної зміни тарифної політики. Друге, кардинального збільшення зарплат і пенсій. Третє, вирішення інших важливих соціальних питань, про які ми разом з вами говоримо вже протягом останнього року. Той бюджет, який буде прийматися у Верховній Раді, має прийматися для вас, дорогі українці, а не для керівників фракцій у Верховній Раді, не для депутатів Верховної Ради, міністрів і прем'єра. Це має бути перший соціальний бюджет. Ми повинні дати шанс вижити українській державі, її народу. Ми повинні дати шанс захиститися простій українській родині від нинішньої влади. Ми продовжуємо настоювати. Альтернативи нових виборів немає. Ми маємо з вами перезавантажити владу в цілому. Ми маємо провести всі можливі позачергові вибори. І ви повинні, дорогі українці, отримати цей шанс від української політики. Шанс мати потужну нову державу, нову економіку, мати майбутнє і знати, що завтра ваші діти житимуть у справжній, реальній європейській Україні, а не країні, яку Міжнародний валютний фонд разом з урядами-посіпаками перетворює на майданчик для відвертичного виробництва. Моя країна буде виробляти ракети, танки, будувати нові фабрики і заводи. Моя країна буде потужним гравцем на світовому економічному ринку. Моя країна буде суверенною і незалежною. Мої співгромадяни будуть справжніми європейцями і житимуть, а не існуватимуть. Відчуватимуть себе людиною, а не істотою. Слава Україні!